одну миш. О, зараз може бути. Вона впала. Зараз її піднімемо на ноги. Так, я пішов готовий. Значить я прицілююсь, так? Все, пацани. Не пробував. Значить, це є раз, два, 12 і 7, але не мається на увазі не військовий патрон. Ну, таку мінімальну виємку вона зробила. Тут чути потертість. Ну, виємку. Тут видно. Зараз будемо пробувати стріляти 5,45 військовим і СВД-шка 7,62. Находимося, що воно буде витримувати. Значить, 5,45, 5 вистрілів, 5 попадань, 5,45 не пробив. Виїмки ззаду немає. Тобто від 5,45 ніхіра не буде. Тобто він буде тримати. Зараз 72 буде. 300 метрів, тобто бери в нижній зріз. Ялинку в нижній зріз. Ви оцю точку влучання сунете до... Супер, молодець. Давай ще раз. Так, ти що, блядь. Можеш навіть вище взяти. Так, можеш трошки вище взяти. Але давай з чорним. 5 центрів взяти. Остальному саме сердечно. Раз, два, три. Ну, БЗ-шка, ні-ні. Та вона... Ну, вона має... Та, вона має... Я попав в нього? Прошу, попав. 5 сантиметрів вище візьми. Я бачу. Ти попав, добре попав. Молодець. Все. Розряджай, контрольний. Запобіжно, добре. А оце вже піздець. До пізди та броня. Пробив! Прошив, блядь. Вон маєш два виходи. Тобто СВД-шку він... Ну це не то, що сам бронебійний запалювальний. Тобто він прошив його. Нормальний бронебійний прошив з верхністю. 5,45 вже бронебійний прошив. Тобто ну... Ну такої, типу, блядь. Від простих можна, блядь. Від чогось такого і ліпшого, ні. То твої були? Так, це все я попадав. Раз, два, три, чотири, п'ять. То все я стріляв. Два то було. Ні. Стріляли все з того. Ці ямки були? Вон ямки 12,7. Раз, два. А це все я стріляв. Во. Опускаєш ту і... Все, перестався собі. Да, як в автомата. Як автомат, так. Да. Не треба запобіжник, зніми його. Запобіжник знімай, все. Палець на спусковий не став. Палець не став. Тепер цілься. Десь на ціль, потім палець. Груди трошки ближче до землі. І руки ширше. Він бачить, йому так. Во. Добре так, бачиш то? Хай тримається за мать. Чекай. Блять. Що там, до готовності вогонь? Готовий, так? Готовий, Жека? Готовності вогонь? Добре, вкладися. Не спіши, почуй перший вистріл, добре. Руку ліву поставте, як я казав, так простіше буде. Та йому так зручніше замазати треба. Скажіть йому, не притискається сильно око. Хай, я казав йому. Ну так воно там ще вон місце. Тихий, там стріляють? Тихий, відійди. Не стріляй, почекай ще.
Вільна стрільба, сказали. Сказали, три півгодини ще лишилось. Ви готовий? Стріляй. Хтось дивиться? Я. Так. Хто стріляє зараз? Доктор. Жека стріляє. Право, ти скажеш готовий. Куди цілитись? Лівіше? Він попав на третю. Трошки лівіше візьме. Все так само, тільки трошки лівіше. Чуть-чуть лівіше візьме. Є, попав. Молодець. 300 метрів, блядь. В кінці. Так само і стріляй. Так само цілися туди же. Ні, то габарит був від тої. Він знов генує трошки. Трошки лівіше, так? Трошки лівіше, знов ти на третю. Цілий на третю. Лівіше. Чекайте, ліву чи вправо ще? Є, попав! Попав! Попадання є! Ну і не повну. Було чути, що попав. Вже тепер на 9-ту годину.